Ні, це приїхали, по-моєму. Дякую. Володимир Лебединець, пенсіонер, мешкає в Пушкарівці понад 10 років, розповідає, що під час вибуху перебував у своєму домі на кухні разом з дружиною. Ми хотіли тут помити помідори на вулицю, а я говорю, ні, жінки, підемо вдома. Говорю, та чому ми там будемо грязь розводити? Я говорю, та ні, давай, там все одно треба закривати кетчуп. І пішли, і тільки щось пішли, тільки почали робити, оце ж, і все взорвалось. Якщо б, звісно, ми тут залишилися у дворі, це вже... Чоловік розповідає, що вдарили по селу близько опівдня. Машину пробило, радіатор, шків розбило. І ото саме поддон. Все, двигателя нема. Та я хожу, там смотрю, такі осколки везде. Це ж страшне. Чоловік говорить, що зруйнований будинок належить його брату, який зараз проживає в Російській Федерації у дітей, а ще один сусід був у цей час на городі. Тут сусід почав кричати. От, він був на городі. Його осколками спину, ногу, там це саме, воно стекла кров, ми швидко давали його перев'язувати, визвали скору допомогу. Городська не заходила всього заїжджати, побоялася. Ми дзвонимо на участковий, на ту саму Чернеччину, вона приїхала, правда, на своїй машині теж. І забрали. Потім ми знайомо, що йому діли 2,5 часа операцію, витаскували всі осколки. Пані Ніна теж живе по сусідству, розповідає, що мешкає сама, рідні немає, чоловік та діти померли. Шум появився, яка то тріскотня, яка то ето, а тоді у вікно залетіло, а я на дивані сиділа, стекло все на мене. Я вискочила сюди на вулицю вже тут, і в ту кімнату пішло стекло, і в цю кімнату пішло стекло. Повибивані стекла, де є ті з рамами. Пані Ніна говорить, погано бачить, тож про руйнування її будинку їй розповів сусід. Говорить, що від вибуху пошкоджений шифер на даху. Ночувала на вулиці, боялася я ночувати на у хаті. А куди ж, у хаті ж сквозняк вже, і там вікна, везде ж вікна вибиті. Мені ж лежать було ніде. Бабуся говорить, що найбільше переживає, що під час вибуху була пошкоджена її піч, адже вже скоро зима і вона не зможе зігріти свій будинок. А отак я сиділа, навірно, що мені от це все сюди. Я вискочила, боса пішла і по стеклу пішла, то що ці у мене сохли, вони мокрі. Так от це ви. Ота шибка, видно, ота до стіни була. Так не і тут, а оцю ж вирвало повністю. Староста Битицько-Старостатського округу Артем Янченко розповів Суспільному, що всі, хто постраждав від влучання, не залишаться без допомоги. Плівка і USB позакривати від навколишнього середовища, а потім будуть і замінені вікна за допомогою благодійних організацій, також і міської ради. Нині благодійна організація «Проліска» привезла допомогу тим мешканцям, у кого є пошкодження, в тому числі і Ніні Миколаївні. Володимир Яременко, представник гуманітарної місії, говорить, що всі, хто звертатиметься, отримають будівельні набори для екстреного ремонту житла. Звернулося до Сумської міської ради 8 домогосподарств, в яких проживають 18 людей. З них 2 особи з інвалідністю. Якщо людина потребує в першу чергу, то ми допомагаємо, забиваємо вікна, ремонтуємо криші, виконуємо екстрений ремонт житла. Староста Артем Янченко говорить, що це не перший обстріл Пушкарівки. В 22-му році постраждало близько 40 будинків у нас. Пошкоджена була, зруйнована наша старостат і приміщення аграрного підприємства, повністю офіс аграрного підприємства був зруйнований. Володимир Лебединець каже, планує якнайшвидше відновити свій будинок та хоч і має куди евакуюватись, робити цього не буде. Тут взагалі місто райське, дім в стороні від дороги, тихо, хорошо. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.